Ніякої піротехніки на свята. Правоохоронці Дніпропетровщини попереджають, пильнуватимуть уважно і за продавцями, і за покупцями. Це принципова позиція відомства, тож нікому поблажок не буде. На Новий рік поліціянти працюватимуть у посиленому режимі. Хоча нашим правоохоронцям не звикати. Такий графік мають з перших днів повномасштабного вторгнення. 6 днів на тиждень, один вихідний і жодних свят. Якщо у нас в середньому було раніше 315 нарядів на добу, то зараз ми маємо понад 480, а коли виключається світло, то ми в тих районах збільшуємо наряди. І взагалі, коли в нас починаються там блекаути після таких значних обстрілів, то у нас маємо 615-630 нарядів в, скажімо так, в темний час доби.